заходить сонце, чарівно стало навкруги, промінчі пластиться в віконце, сади у квітах і луги. Така краса не передати, у небі синява ясна, і зранку хочеться співати, бо ж це весна, така весна, теплесенька і світла-світла, убрана в диво кольори, гучна, пісенна і розквітла, прийшла в ліси, в сади, в двори. Красива, ніжна, просто диво, а аромат, який несе, співає пташечка щасливо, весні радіє все-усе.